Шахраї заробляють на тернополянах, пропонуючи інтимні послуги. Подробиці у сюжеті. До правоохоронців звернувся 24-річний житель з Баращини. Чоловік повідомив, що втратив 2000 гривень, а те, за що заплатив, залишилося лише фантазією. У домовлений час і в домовлене місце куртизанка, котра обіцяла все без обмежень, не прийшла. Шахрайство полягало в тому, що на одному із сайтів про надання сексуальних послуг вказаний громадянин знайшов оголошення про надання інтим-послуг в місті Тернополі. Безпосередньо вказаним громадянам було здійснено телефонний дзвінок, де останній замовив вказану послугу. Після того він приїхав в місто Тернопіль до Новусу, де громадянка повідомила йому, що він на мобільний телефон, на який він телефонував, перекинув грошові кошти в сумі 400 гривень. Зазвичай потерпілі від такого шахрайства нікому про це не розповідають, бо соромляться. А подібного роду аферистів розвелося чимало. На різноманітних сайтах розміщують оголошення про надання інтимних послуг, розповідає майор поліції. Клієнтам з Тернопільщини, котрі телефонують за вказаними номерами, призначають зустріч або на автовокзалі, або залізничному вокзалі, або біля торгового центру «Новус». Там просять підійти до банківських терміналів і на номер мобільного скинути завдаток за майбутні утіхи. Сума від 200 до 1000 гривень. Буває, що й більше, як це трапилось із жителем з Баращини. Громадянка повідомила, що ще потрібно перекинути кошти, і через 5 хвилин вона прийде, де вони зустрінуться і відвідують готель або квартиру для надання інтим-послуг. Вказаний громадянин протягом півгодини перекинув близько 2000 гривень, однак вказаними послугами останній не скористався. Співробітники поліції звертаються до краян не спокушатися на подібного роду послуги. Адже можна втратити не лише гроші, а й мати проблеми із законом, адже проституція в нашій країні заборонена.